На батьківщині Христа, на березі океану та в умовах шатдауну, як у різних країнах світу зустрічали Різдво за григоріанським календарем. Про це у нашому огляді. Тисячі людей з усього світу з'їхалися святкувати Різдво до Вифлеєма. Через рекордну кількість паломників вперше за кілька років усі номери у місцевих готелях заброньовані. У храмі Різдва Христового латинський патріарх Єрусалима П'єр Батіста Піцабалла провів святкове служіння. За віруваннями християн, саме на тому місці, де згодом побудували храм, народився Ісус. Чимало людей, понад 10 тисяч, відвідали святу месу і в соборі Святого Петра у Ватикані. Папа Римський привітав усіх із Різдвом та закликав надавати перевагу духовному над матеріальним і не забувати про бідних та знедолених. Головна ялинка США знову засяяла. Попри шатдаун, гроші на ремонт ілюмінації різдвяної красуні поблизу Білого дому виділив приватний благодійний фонд. Знову увімкнути святкові вогні вдалося увечері перед Різдвом. Кілька днів тому на головній ялинці країни невідомий пошкодив різдвяну ілюмінацію. Полагодили її не одразу. Через призупинення роботи уряду грошей на це не знайшлося. Тому майданчик із різдвяним деревом просто закрили. Ялинка на піску та Санта-Клауси у купальниках. Австралійці відзначають Різдво на пляжах. Тисячі людей зібралися на березі океану у Сіднеї. Люди переодягаються у літні варіанти різдвяних костюмів, плавають, серфінгують та фотографуються на тлі ялинок. Працюють на пляжах лише рятувальники, та й то на Різдво лише на волонтерських засадах. Кажуть, сьогодні на австралійських пляжах збирається чи не найбільше відпочивальників за увесь рік. У Берліні на Різдво теж влаштували святкове купання у місцевому озері Оранке. Щоправда, температура води у ньому не перевищувала 5 градусів. Це не зупинило кілька десятків відчайдухів, які одягнули святкові купальники і занурилися у холодну воду. Деякі з них не зраджують цій традиції уже кілька десятків років. У німецьких моржів навіть є своя спільнота. До різдвяного плавання вони готуються ще з початку осені, загортовуються та пірнають у воду щотижня. Різдво на воді. На березі міста Олександрія в американському штаті Вірджинія відбулося святкове водне шоу. Його учасники, окрім Санта-Клауса, там були також олені й ельфи, показували свої викрутаси на водних лижах перед глядачами, що зібралися на березі. А тим часом Грінч, викрадач Різдва, намагався завадити свято, проте очікувано йому це не вдалося. Це одна з найтриваліших різдвяних вистав у світі. Її показують вже 33 роки поспіль. В Іраку Різдво оголосили державним святом. Тепер його відзначатимуть щороку 25 грудня на загальнонаціональному рівні. Цей день буде святковим вихідним не лише для християн, а й для всіх громадян. Ірак – мусульманська країна, але зараз там живе понад 300 тисяч християн. До 2003 року їх було майже 1,5 мільйона, але через війну люди виїхали з країни.